глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. В перші ночі білоруські військові підняли по тривозі військову частину 06752 у селищі Мачулище під Мінськом. Місцеві кажуть, що це почалось після хлопків та бавовни на аеродромі. В сторону помчали швидкі та пожежні. За годину до цього там сідали транспортні Іл-76. Не виключено, що ця стара рухлядь там і горить. Також нещодавно на військовий аеродром Мачулище прилетів в Білорусі пасажирський Ан-148, який прямував із Москви із зупинкою у Ростові-на-Дону. Відомо, що борт привіз невідомий вантаж, який розвантажували трохи менше години. Вже о 3:38 борт відлетів з Мачулища і попрямував на військовий аеродром Чкаловський, Московська область, РФ. На борту могли привезти іранські дрони, запчастини до них та або фахівців з налаштування. Військова частина 06752, експлуатант аеродрому Мачулище. І саме туди декілька днів тому прилетіли декілька МіГ-31 носіїв ракет, якими останні декілька днів інтенсивно б'ють по Україні. Військові експерти неодноразово зазначали, що Україна превентивно повинна зупинити будь-яку агресію зі сторони Білорусі ударами по військовій інфраструктурі. То що, побачимо бавовну? Минулого тижня Олександр Лукашенко оголосив про розгортання спільного російсько-білоруського групування військ і почав готувати населення до того, що війна може прийти на територію Білорусі. Це не означає, що відкриття другого фронту тепер неминуче. Однак з пріоритетами білоруське керівництво, схоже, визначилося. Вступ у війну там вважають більш прийнятним варіантом, ніж відкритий конфлікт із Кремлем. Різка ескалація на білоруському напрямі розпочалася після 7 жовтня переговорів Олександра Лукашенка з Володимиром Путіним у Санкт-Петербурзі. Наступного дня пізно ввечері посла України Ігоря Кизима викликали в МЗС Білорусі, де вручили дипломатичну ноту. У ній стверджувалося, що Україна нібито планує удар по території Білорусі. Вранці 10 жовтня ці самі звинувачення на адресу України повторив особисто Лукашенко на нараді із силовиками. В Україні сьогодні не просто обговорюється, а планується завдання ударів по території Білорусі. Звичайно, українцям це абсолютно не потрібно. Ну, навіщо їм відкривати ще другий фронт? На наших південних кордонах, їхніх північних. Ну, навіщо? Це ж божевілля з огляду військових, проте процес пішов, заявив він. Лукашенко оголосив, що в Санкт-Петербурзі з Путіним ухвалив рішення розгорнути регіональне угрупування військ РФ і Білорусі у зв'язку із загостренням на західних кордонах союзної держави. Він також наказав силовикам прийняти і розмістити не одну тисячу російських військових. Згодом було заявлено, що їх буде 9 тисяч. Перші ешелони з російськими солдатами почали прибувати до Білорусі 15 жовтня. Попри загрозливу динаміку подій останнього тижня, все, що відбувається, ще не означає, що вступ білоруської армії у війну тепер неминучий. Розгортання спільного угрупування вимагатиме часу. За деякими оцінками, це може тривати кілька місяців. Якщо за цей час у Лукашенка з'явиться можливість ухилятися від виконання союзницьких зобов'язань, то він це обов'язково зробить. Пряма участь у війні, як і раніше, не в його інтересах. Пов'язані з цим ризики внутрішньої дестабілізації нікуди не поділися. Уперше з початку вторгнення Росії в Україну Білорусь почала передавати РФ бронетехніку. А на білоруській території знову починають накопичувати російські війська, які можуть загрожувати Києву. Характерно, що нинішнє перекидання російських сил у Білорусь Лукашенко пояснює не навчаннями, як це було в січні-лютому, а саме формуванням спільного угрупування військ. Що слід сприймати як однозначну політичну деескалацію. Білоруські та російські війська тепер розглядаються як єдине ціле. Виходить, навіть якщо в новий похід на Київ вирушить лише російські військовослужбовці, то діятимуть вони все одно від імені союзницьких сил Білорусі та Росії, а не власними силами. Усе це свідчить про те, що з пріоритетами режим Лукашенка визначився остаточно. Схоже, у бунті проти Путіна він бачить для себе значно більшу загрозу, аніж у війні з Україною. Зазначимо, сьогодні до Верховної Ради внесли проєкт постанови про визнання Білорусі тимчасово окупованою країною. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.